в нього в спектаклі стилістично є різні, є балади, є блюзові якісь, рок-н-рольні, трошки є відголосок якихось народних українських пісень, там в нього є пісня про чайку. Це взагалі така народна пісня, вона навіяна якимись етнічними такими мотивами українськими. Через то тут трудно його все в один жанр скласти. Я хотів би підмітити ще одну деталь цієї програми. Пісні піснями, оранжування оранжуванням, але так як це жанр мономюзикл, все настромлюється на монологи мого персонажа. Це свідок ночі. Головне тут мова і розмова про ніч. Тобто я практично всім відкриваю ніч.